Вітаю, друзі! З вами програма «Про головне» та я Олена Астрахович. І ми з вами, як завжди, наприкінці тижня підводимо підсумки минулих 7 днів. Але сьогодні ми робимо це востаннє. З 1 жовтня телевізійний інформаційно-аналітичний проект «Града» припиняє свою роботу. Детальніше про це трохи пізніше, а в нашій сьогоднішній програмі ми зібрали для вас експертів, які говорять про майбутнє країни, міста та всіх нас. Отже, сьогодні в програмі ви побачите. Бо таке прискорення реформування структури російської держави може бути, в тому числі, може бути пов'язано з тим, що вони хочуть повернутися до статусу Радянського Союзу. Пацієнт може йти в будь-який діагностичний клініко-діагностичний центр, який підписав договір з Національною службою здоров'я України. Будь-який, який підписав договір. І за цим направленням пацієнт має отримати цю послугу безкоштовно. Вся наша історія, вона має або імперський період, або радянський період, і невеличкий період нашої незалежності. Тому відмовити від всіх ознак, всіх символів, всіх імен, які проживали в той час, ми не можемо. Ми просто обнуляємо нашу історію власну і нашу культурну спадщину. Ну що ж, це наша з вами остання зустріч. З 1 жовтня 2024 року інформаційна редакція «Граду» закрита. Ми були у вашому житті 19 років. Останні 13 років, зокрема, зустрічалися в рамках програми «Про головне». Перший телевізійний випуск новин ТРК «Град» був підготовлений 8 листопада 2005 року. І з цього часу постійно, 6 днів на тиждень, о 19-й годині в ефір виходив унікальний випуск новин від нашої редакції. Звичайно, за ці роки на каналі були різні проекти та програми, і все ж таки наша гордість, наш успіх і любов всієї команди – саме інформаційна програма новин. За майже 19 років роботи ми зробили без малого 6 тисяч випусків. І ми щиро дякуємо всім, хто ділився з нами своїми історіями, думками та знаннями, аналізував події та робив експертні прогнози. Особлива подяка одеситам за активну участь у наших опитуваннях і глядацьку підтримку. Бережіть себе і будьте пильними, довіряйте тільки перевіреним джерелам. Ну, а зараз до головних новин минулого тижня. Всі дні весь світ уважно спостерігав за подіями в США, де проходила Генеральна асамблея ООН, а також зустріч лідерів країн G7. В рамках цих заходів понад 30 країн світу та ЄС підписали декларацію про післявоєнне відновлення України. Відбудову України фінансуватимуть за рахунок доходів від заморожених на Заході активів Росії. В свою чергу президент України Володимир Зеленський обговорив з президентом США найближчі перспективи України і свій план перемоги. Але адміністрація Байдена не була вражена планом Зеленського, стверджує Wall Street Journal. Бо, на думку експертів, він не має чіткої стратегії перемоги і лише є завуальованим проханням про надання більшої кількості зброї. Але додому президент України повернувся все ж таки не з пустими руками. США надасть Україні майже 8 мільярдів доларів і крилаті авіабомби великої дальності, повідомляє Білий Дім, щоб посилити можливості України для нанесення дальнього удару. Як це вплине на ситуацію на фронті і до яких перспектив нас наблизить, ми сьогодні дізнаємось у воєнного аналітика, полковника запасу ЗСУ Олега Жданова. З чим повертається український президент додому? Яку саме зброю він може доставити сюди і як вона може вплинути на події саме на українському фронті? Давайте почнемо з цього. Так, вітаю вас. Дивіться, ну тут я би сказав так, що тут більше, мабуть, зірки зійшлися, як то кажуть. І така вдача перепала в ході цього візиту. Справа у тому, що Білий Дім не змог домовитися з Конгресом Сполучених Штатів стосовно продовження термінів використання грошей, які були виділені для
фінансування військово-технічної допомоги. І було прийнято абсолютно вірне рішення. Всі ми знаємо, хто хоч трохи з бухгалтерією зіштовхувався, то ми знаємо, що до закриття року треба реалізувати всі гроші, щоб вони не згоріли. І Джо Байден прийняв рішення, що все, що залишилось на фінансовий рік, до 30 вересня повинно бути реалізовано. І вони видали нам ось ці два там пакети. 2 мільярди. 37... Да. Да. Ні, там 2 мільярди – це різні статті. А от 5 мільярдів, 5,9 і 2 мільярда – це різні статті. І вони от їх використали. А в ще один пакет, там треба не забувати, на 375 мільйонів. І він, до речі, дуже важливий. Чому? Тому що це, я їх називаю, це малі пакети, от такі там до півмільярда доларів. В цих пакетах боєприпаси. Ага. Різних типів. Там, починаючи від стрілецької зброї, набої, закінчуючи ракетами та комплексів ППО. Ось що там дуже важливо в цьому пакеті. А оцей великий пакет, там з них 5,9 мільярдів будуть використані на пряме постачання озброєння. Тобто це ми почнемо, зможемо отримувати найближчим часом зі складів Сполучених Штатів, армії США. А 2 мільярди там підуть на держзамовлення, на виробництво зброї. То це на перспективу. От. Єдине, що вони використали всі кошти одразу, але постачання озброєння, я думаю, що буде розтягнуто до кінця перебування Джо Байдена в овальному кабінеті. Ну, тобто до січня 25-го року, скажімо так. До кінця січня 25-го року, скажімо так. Там остання неділя, якщо я не помиляюсь, остання неділя січня, там йде інаугурація новообраного президента. Так що, ну, тим не менше, пакет, дивіться, якщо навіть так, ну, давайте подивимося на попередні два роки, да, війни, і нам зазвичай давали там від 1 мільярда до 3 мільярдів, складали пакет. І цього вистачало десь на 3-4 місяці ведення бойових дій. Так що, в принципі, ці 6 мільярдів на 5 місяців нам вистачить з лихвою, а особливо, якщо техніка почне приходити якомога швидше, то ми можемо ще це використати і на полі бою. Ось ви сказали ключову фразу, якщо техніка, ну, скажімо, прийде до нас вчасно. Бо, знаєте, гроші нам дають, пакети нам обіцяють, але ми бачимо, що іноді нам дають такі в день печальні ложки, знаєте, говорить. І, до речі, ось ці ракети, повітря-земля, крилаті ракети, далекобійні, про які було заявлено на цьому тижні, це ті далекобійні ракети, на які ми сподівалися, які будуть завдавати удари по Росії і можуть щось змінити в розстановці сил чи ні? Чи це і інше? Ні, це інше. Це не ті ракети. Ми сподівалися, що нам дозволять бити на 300 кілометрів ракетами «Атакмс». Угу. Також у нас там була десь в глибині душі тайна надія на те, що нам може дадуть ракети «Шторм Шедов» в варіанті 560 кілометрів. Але цього не сталося. До речі, ми так і не отримали дозвіл навіть на 300 кілометрів на ракети «Атакмс». Нам дають ракети повітря-земля, там, по-моєму, якщо я не помиляюсь, там, по-моєму, 150 або 180 кілометрів дальність. Но це теж маленький крок уперед в тому сенсі, що ми зможемо літаки F-16 застосовувати на полі бою, не тільки в якості компоненту протиповітряної системи, як ми сьогодні їх застосовуємо. У нас фактично ми, з гармати по вороб'ях, тому що F-16, коли ганяється за шахедами в повітряному просторі, ну це вже перебор. Така потужна і дорогостояща зброя використовується проти шахедів. От. Іноді, коли дуже масові зальоти шахедів, тоді ми змушені піднімати авіацію хоча б для ведення розвідки з повітря. Тоді їх легше, зверху їх легше всього виявляти. От. А тут ми зможемо застосовувати їх в бойовій обстановці по наземних цілях в складі Збройних сил, окупаційних сил Російської Федерації. І причому, ну, якщо брати там безпечну відстань,
відкинемо десь 40-50 кілометрів, так що на 100 кілометрів вглиб ми легко зможемо наносити ураження ворожим об'єктам, цілям. Ну, поки що мова йде про нашу територію. До державного кордону включно. Всі готують нам якийсь сценарій закінчення цієї війни. Як, на ваш погляд, вона може закінчитися і коли? От ми з вами до головного питання підійшли. Дивіться, я завжди був сторонником того, в мене таке враження склалося, і воно іноді отримує чергові підтвердження. Те, що в Білому домі є власний сценарій ведення цієї військово-воєнної кампанії. І що б ми там не везли, який би план ми там не вигадували, у Сполучені Штати йдуть своїм шляхом. Що ми бачимо сьогодні? Так от, я дивлюся, що зараз Сполучені Штати почали вже виходити на фінішну пряму. Вони вже артикулюють нам умови закінчення війни, тобто відповідно до статуту ООН. Я так розумію, історично складається таким чином, що світова війна, а так цю війну можна рахувати світовою, тому що в неї втягнута, ну, принаймні більше 50 країн. Тільки наших партнерів більше 50 країн. А якщо взяти ще країни, які підтримують Російську Федерацію, то їх теж набереться декілька десятків. Так що можна вважати. Так от, світова війна зазвичай 5-6 років. Чому? Тому що раніше не встигають вирішити питання військові, політичні і економічні. Так що ми можемо ще 2,5 роки, як мінімум, нам звідси лунають цифри. Пам'ятаєте, і генерал Буданов казав, що 26-27 рік. Активна буде фаза війни, тобто бойові дії будуть йти активно, чи це буде вирішуватися дипломатичним шляхом, а бойові дії будуть трохи менш активні. Ну, от як, допустимо, в 14-15 роках, да, йшов перемовний процес, і паралельно йшли бойові дії, але рахувалося, що формально у нас оголошено припинення вогню. От такий варіант теж я не виключаю. А буде він чи не буде, на сьогоднішній день сказати неможливо. Ми з вами постійно говоримо про зброю, а давайте поговоримо про людей. Тобто в нас, можливо, буде чим воювати, але ким буде воювати. Цього тижня з'явилася така цікава цифра про 100 тисяч військовослужбовців, які знаходяться зараз, ну, самовільно залишили частину. Тобто і мова йде про те, що значна частина військових формувань недоукомплектована, чи взагалі там, ну, знаю, там декілька людей залишилося. І, знаєте, і ще все більше з'являється інформації про те, що на фронті не вистачає такого нормального управління, скажімо так. Про це говорять ці нардепи, про це говорять і самі військові. Ось що відбувається в цьому от сенсі на фронтах? Ну, там просто треба на сьогоднішній день... Немає реформування Збройних сил. На сьогоднішній день потребує реформи сама система комплектування, самі Збройні сили. Ну, допустимо, сьогодні у сьогоднішнього військового керівництва в нього така тенденція, вони формують новітні бригади. Навіщо ви формуєте у вас бойові бригади, не укомплектовані особовим складом? А що таке бригада? Бригада – це приблизно 50 на 50, тобто 50% бойового складу і 50% складу забезпечення тилового, штабного. Ці штаби роздуті: рота, штаб, батальйон, штаб, бригада, штаб. А ми продовжуємо формувати ці новітні бригади, десятками їх формуємо. Тобто ми формуємо штаби, я так розумію. Да, а не бойові от розумієте, частини. Да, і йде уклон на штаби. У нас є проблема. От ці 100 тисяч можуть складати, якщо розібратися, то більшість цих людей – це бусифіковані люди. Це тих, кого повідловлювали на вулицях і примусово привезли в військомат. А чому на сьогоднішній день немає державної програми мотивації? Ну, як би там не погано, а от якщо подивитися на нашого ворога,
то сьогодні вже підйомні тільки складають 40 тисяч, а в деяких регіонах вже 50 тисяч доларів підйомні за те, що підписав контракт. І по контракту виплата майже вдвічі більше, ніж у нас. Ну, А коли у нас значить, останній раз піднімали грошове утримання для наших військовослужбовців? Сьогодні повне нерозуміння і величезні проблеми з виплатою бойових. Да. Точніше, навіть не стільки з виплатою, тільки з нарахуванням бойових. Коли рахувати на нулі, а коли рахувати не на нулі. Там же різні, дуже сильно відрізняються. Хто-то наводиться в цьому лад? Ні, постійно ми чуємо скарги, постійно ми чуємо скандали, постійно ведуться розмови, що там бюрократія, там не можна добитися від держави виплат своєчасних і так далі. Там командири починають свавілля в плані нарахування чи там відпусток, чи ще щось, збору грошей. Ось в чому проблема. Немає мотивації. Ну що ж, будемо сподіватися на таку гарну перспективу. А я дуже дякую, що знайшли час і завітали до нас в студію. І до нових зустрічей. І впродовж воєнної теми в Одесі затримали групу ворожих агентів, які, за інформацією СБУ, готували захоплення влади на початку війни. Фігуранти створили воєнізоване формування, метою якого було сприяння РФ в окупації нашого регіону. СБУ затримала ватажка бойової групи та його поплічника, які були завербовані російською розвідкою. У бойовиків вилучили понад 70 одиниць вогнепальної зброї з оптичними прицілами, боєприпасами, а також бронежилети, шоломи, балістичні окуляри тощо. Деяка зброя мала логотип спецслужб РФ. Організатором групи виявився 49-річний житель Криму, який після окупації півострова переїхав до Одеси. Навесні 2022 року він почав формувати диверсійний осередок, маскуючи його під громадські організації, які нібито займалися питаннями військової історії, екології та юриспруденції, а насправді створювали підпільні групи снайперів, штурмовиків, розвідки та зв'язку. Окрім штурмів адмінбудівель, фігуранти мали атакувати сили оборони з тилу, якби окупанти наближалися до портового міста. Втім, після невдач рашистів на фронті цю оперативну бойову групу перевели в режим очікування і активували лише влітку 2024 року, надавши підпільні завдання. Служба безпеки зірвала ворожі наміри, задокументувала підривну діяльність і нейтралізувала групу одразу після того, як її активував ворог. Загалом фігуранти завербували понад два десятки осіб. Наразі всі вони перебувають під слідством. Затриманим загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна. 10 листопада на кордонах ЄС запрацює нова IT-система Entry-Exit System. Вона автоматично фіксуватиме всіх іноземців, які в'їжджають до шенгенської зони або виїжджають з неї. Це стосується всіх, хто не є громадянами країн ЄС, в тому числі й українців, незалежно від наявності безвізу, повідомили в Кабміні. Штампи в паспорт на кордонах з країнами ЄС ставити більше не будуть. Реєстрація проходитиме автоматично через термінали самообслуговування. Під час першого виїзду з 10 листопада у кожного, хто перетинає кордон, будуть брати біометричні дані – відбитки пальців та фото обличчя. Ці дані будуть зберігатися 3 роки. Якщо відмовитися від біометрії, вам не дозволять в'їзд до Євросоюзу. Далі, при наступних перетинах кордону, вам потрібно буде сканувати паспорт в терміналі самообслуговування. Такі заходи сприятимуть спрощенню перетину кордонів, посиленню безпеки, запобіганню використання підроблених паспортів, протидії нелегальній міграції. Того часу в Україні почали розсилати повістки військовозобов'язаним поштою. Кабмін виділив 72 мільйони гривень на розсилку 900 тисяч повісток до кінця року. Згідно з пояснювальною запискою Мінекономіки, планується друкувати 300 тисяч повісток на місяць. Причому повістка буде вважатися отриманою, навіть якщо особа не витягнула її з поштової скриньки. Після цього на протязі 10 діб військовозобов'язаний повинен прибути до військкомату. В іншому випадку його вважатимуть ухилянтом.
А зараз давайте подивимося, що відбувається саме у нас в Одесі. Всі останні тижні головною темою для обговорення в суспільстві залишається питання зміни топонімів, тобто назв вулиць, та знос пам'ятників, частина з яких входить в охоронну зону ЮНЕСКО. Рішення з цього приводу було прийнято обласною військовою адміністрацією. В перелік об'єктів, що підлягає демонтажу, зокрема, потрапили пам'ятник Пушкіну, Бабілю, Висоцькому, Марінеску, Глушку та інші. Перспективи історичних пам'ятників в Одесі ми вирішили обговорити з директором міського департаменту культури, міжнародного співробітництва та туризму Іваном Ліптугою. Давайте взагалі почнемо з таких загальних питань. Що дає Одесі саме ось цей охоронний статус? Від чого він може нас охоронити, оборонити? По-перше, треба розуміти сам формат інституцій ЮНЕСКО і всіх організацій, які входять до складу ООН. Тобто це Організація Об'єднаних Націй, ЮНЕСКО є її невід'ємною частиною у сфері культури та освіти. І як будь-які інші ООНівські структури, вони опікуються глобальними стандартами щодо там своїх сфер. ЮНЕСКО має в своїй структурі комітет всесвітньої спадщини, який визначає об'єкти всесвітньої спадщини. І це статус, який підтверджує те, що в на тому чи іншому континенті, країні, місті є щось, що культурна спадщина, чого належить всьому людству, і це треба охороняти, в незалежності від обставин на локальному або національному рівні. Але що одеситам з того? Ось дайте мені зрозуміти, бо, знаєте, тут два питання. По-перше, як можна захистити від ворожих ракет, а по-друге, як можна, взагалі, як впливає цей охоронний статус на внутрішні політичні події? Чи можна якось він захистити від зміни топонімів? І взагалі, чи це пов'язані між собою речі? ЮНЕСКО не швидкий інструмент, яким можна користуватися як перешкоду для тобто і подавно не є протиповітряною обороною, тому що ті, хто запускають по нам Іскандери, як ми бачимо, вони не дивляться на мапу ЮНЕСКО і на об'єкти культурної спадщини. Тому це політичний інструмент, який є додатковим важелем і впливом на, в тому числі, кримінальну відповідальність за страту або пошкодження, тому що всі країни-члени ООН і всі країни-підписанти конвенції ЮНЕСКО, їх 195, тобто всі країни, які входять в ООН, вони є членами ЮНЕСКО і підписали конвенцію, ратифікували її в своїх парламентах і урядах. Вони гарантують не наносити навмисно шкоду і руйнування об'єктам культурної спадщини всесвітньої. Тому кожне порушення, кожний приліт – це матеріал для Гаги. Це матеріал для кримінального міжнародного провадження. І це такий політичний інструмент саме в захисті від руйнування, які наносить нам агресія Російської Федерації. По-друге, для Одеси і для України кожен об'єкт ЮНЕСКО є захистом від самих себе. Тому що за роки незалежності ми на прикладі нашого міста бачили, скільки з'явилося дисгармонійних забудов в центральній частині, коли в різні роки по-різному, звісно, давали дозволи на будівництво в центральній частині, в історичному ареалі великих будівель, які руйнували архітектурний ансамбль тих чи інших кварталів. І, на жаль, це траплялося доволі часто, тому сьогодні, тому, власне, ми і не могли так багато років отримати в нормальній процедурі статус ЮНЕСКО. Тому що, якщо дивитися так пристрасно, як виглядає сьогодні Одеса і що збереглося від того часу, який ми намагаємось сьогодні зберегти і відтворити, а саме до кінця 19 століття, коли ця комплексна охоронна зона була забудована, то багато є плям, які не відповідають ідеалу. Але... Ну, тобто це такий, знаєте, запобіжник для такого варварської забудови, так, історичного міста. А щодо топонімів?
Щодо назви Тополь, вулиці, пам'ятки. Значить, у Одеси є сьогодні, Одеса входить в два списки. Список Всесвітньої культурної спадщини – раз, це ЮНЕСКО. Список Всесвітньої культурної спадщини – під загрозою – два. І Одеса має статус креативного міста в галузі літератури. Це так. Третій статус, який Одеса отримала раніше, в 2019 році. І цей статус нам надали за літературну творчість наших письменників, більше 300 імен, які були перераховані в аплікаційній заявці, які саме створили міф Одеси, які створили образ Одеси, який відомий у всьому світі. Бренд, можна сказати. Бренд. По літературним творам було знято дуже багато картин, кінофільмів в різних країнах також. І коли ми говоримо сьогодні про топоніміку, безумовно, ЮНЕСКО напряму не може втручатися в процес прийняття рішень щодо змін назв вулиць. Але є загальна характеристика і наша звітність регулярна щодо нашого статусу і підтвердження статусу літературного міста. Тому коли сьогодні власне, рішеннями такими відміняються імена наших символів літературної Одеси. Я кажу про Ільфа і Петрова, Бабеля, Катаєва, Багрицького, Паустовського і там Юрія Олєши, то ми власними руками декларуємо, що ми не цінуємо ці імена. І, може, знаєте, прихильники цих перейменувань, люди, які сьогодні активно дуже і голосно агітують за те, що ми маємо це все відмінити, бо в кожного з цих авторів в історії можна знайти різні грані їх життя, тому що, коли людина прожила життя в епоху радянську або імперську, то, звісно, що так чи інакше вона могла бути пов'язана з якимись посадами, якимись нагородами. Ну, це була людина часу, свого часу, і мірками сьогодення міряти. Звісно, важко. Просто в нашому місті, хто б що не казав, історія міста Одеси, вона налічує саме Одеси, налічує 230 років. Те, що було до Одеси, не можна називати повноцінно містом, але це дискусійне питання, звісно, з істориками, краєзнавцями. Але саме містобудівна діяльність розпочалася наприкінці 18 століття. І вся наша історія, вона має або імперський період, або радянський період, і невеличкий період нашої незалежності. Тому відмовитися від всіх ознак, всіх символів, всіх імен, які проживали в той час, ми не можемо. Ми просто обнуляємо нашу історію власну і нашу культурну спадщину. Моя посада сьогодні називається директор департаменту культури і міжнародного співробітництва євроінтеграції. Я опікуюсь питаннями збереження культурної спадщини. Ми не можемо... Культурних пам'яток, я так розумію, пам'ятників також. Тому і матеріаль... це дуже важливо. І культурна спадщина, вона має як матеріальний, так і нематеріальний характер. Тому архітектура, яку ми маємо відновлювати і зберігати, це одна частина, але література, музика, кухня і все інше, що можна назвати нематеріальною спадщиною, також має зберігатися, бо в нашому номінаційному досьє, за яке нас приймали в ЮНЕСКО, чітко вказано, що Одеса має особливий самобутній характер і образ, який виражений в мультикультурності нашого міста. І ми його також маємо зберігати відповідно до цього документу. Але я так розумію, що законодавчих якихось норм, які би забороняли, скажімо так, змінювати, наприклад, назву Дерибасовське, таких в ЮНЕСКО не існує. Тобто, що стосується законодавства? По-перше, відповідно нашого закону про охорону культурної спадщини, будь-які дії, не тільки про пам'ятки, будь-які дії на території об'єкту Всесвітньої спадщини мають бути погодженими
як центральним органом виконавчої влади в сфері охорони спадщини, так і з комітетом ЮНЕСКО. Тобто навіть якщо хтось змінює вікно, крильцо, хоче провести труби, то відповідно нашого законодавства це все треба погоджувати з міністерством і через міністерство з комітетом всесвітньої спадщини. Навіть не йдеться про знесення пам'яток, які мають історичне значення і являють собою частину архітектурного ансамблю. По-друге, закон про деколонізацію, він має виключення. І перше виключення в цьому законі так чітко і прописано, що об'єкти всесвітньої культурної спадщини не підпадають під дію цього закону. Так як в нас вся зона історична Одеси і буферна зона є об'єктом всесвітньої спадщини, то згідно цього закону вона випадає з цього. Це може суд вирішувати, який закон і яка стаття того закону має більше значення, але це спірне питання. Друге, люди, які внесли значний внесок в культуру або науку, теж не підпадають. Угу. І тут є сперечання між двома робочими групами з топонімічної комісії міської ради і з робочої групи, яка була утворена при ОВА. Є сперечання, що вважати значним внеском в культуру і науку людей, тому що аргументи в однієї і іншої сторони, вони настільки протилежні. В однієї тієї самої людини можна сказати, що вона внесла значний внесок в розвиток радянської культури. Але вона жила в Одесі, працювала в Одесі. Одеса була частиною Української СРСР, частиною Радянського Союзу. І навіщо ми сьогодні відмовляємось від того, що зробили ці люди в літературі, в науці, медицині і так далі, і даруємо це власними руками нашому сьогоднішньому ворогу, який тільки радіє, що дивіться, що вони роблять. Вони все відмовляються і дарують нам. Відштовхують. Так, на жаль. Але давайте все ж таки до сьогодення. Я маю на увазі, скажіть, будь ласка, чи є якийсь досвід, скажімо так, бо охорона ЮНЕСКО, охоронні зони ЮНЕСКО з'явилися в Україні доволі давно. Ну, наприклад, той же Львов вже багато років знаходиться під цією зоною. От є в них якийсь досвід, який може бути важливим для Одеси? Збереження пам'яток, збереження, я не знаю, там, історичного з атмосфери, можливо, міста, що передбачає ось ці саме культурні, літературні та все інше спадщини? Я ще з досвіду роботи в сфері туризму завжди не любив порівнювати наші два міста, тому що вони так, два мультикультурних і два колоритних міста України, які мають свій характер, безумовно, які мають свою атмосферу, свій бренд. Але є різними за своїм походженням, природою, і їх можна порівнювати як два міста однієї країни, але в них є багато таких природних відмінностей. І в збереженні спадщини, безумовно, мені дуже подобається Львів. Сам статус ЮНЕСКО в Львові, як і в інших об'єктах ЮНЕСКО в Україні, на жаль, дуже погано в нас врегульований, кажучи відверто, тому що в Україні до сьогоднішнього дня не виконуються базові норми закону про охорону спадщини, тому що те, що прописано в нашому законі власному про об'єкти всесвітньої спадщини, що в кожного об'єкта має бути визначений орган управління об'єктом. Орган управління визначається на основі конкурсу. Конкурс проводить міністерство як центральний орган виконавчої влади. І цей орган має вести всю роботу щодо комунікації, популяризації, контролю за всім, що відбувається на території цього об'єкту. Ні у Львові,
ні у Києво-Печерській лаврі, ні у Софії Київській, ні в інших об'єктах, які визначені ЮНЕСКО, в Одесі їх 8, в Україні їх 8, нема такого органу управління. Тобто закон не виконується і це системно. Угу. Ми, коли стали були включені в ЮНЕСКО, постійно ведемо цю комунікацію. На жаль, постійні зміни в складі керівництва міністерства, війна і сьогоднішня ситуація, вони не допомагають в вирішенні таких речей, але ми це маємо зробити. І першочергово, що, як ви згадували до інтерв'ю, в досьє нашому була визначена територія ЮНЕСКО тільки до кордонів вулиці Жуковського. Це по-перше, по-перше. Потім вона розширилася. Так, от трохи розкажіть про це. Сам комітет ЮНЕСКО рекомендував Одесі розширити зону ЮНЕСКО до меж комплексної охоронної зони, якою є в Одесі територія минулого меж Портофранка. Тобто це Старопортофранківська, Пантелеймонівська, до Приморської і вздовж Приморської, потім парка Шевченка, захоплюючи парк Шевченка по Лідерсовському бульвару до Пантелеймонівської. Тобто весь історичний центр. Так, весь історичний центр. Це територія самого об'єкту. І навколо кожного об'єкту ЮНЕСКО має бути буферна зона, така захисна зона, де теж є обмеження і свої межі та режими використання. Молдаванка в нас в нашому випадку. Да, в нас да, є там, в нашому архітектурному опорному плані і генеральному плані 15-го року є вже затверджені історичні ареали. Це історичний ареал центру міста і історичний ареал Французького бульвару. Сьогодні буферна зона ЮНЕСКО, вона трохи менша за історичні ареали, тому що вона, ну там така процедура в ЮНЕСКО, що спочатку там межі об'єкту, а потім буферної зони. Ми плануємо також доведення буферної зони до кордонів цих історичних ареалів. І таким чином ми синхронізуємо зони, які в нас є затвердженими в наших документах, і ті, які затверджені в ЮНЕСКО. Наступний крок, я вибачаюсь, тут просто, знаєте, складна матчасть, але її треба розуміти. Просто в нас обмежений час в ефірі, тому закінчую. Дуже... Наступним кроком є розробка науково-проєктної документації, землевпорядної документації щодо режимів використання цієї зони. Там буде визначено, ну, всі правила щодо реставрації фасадів, реклами, вивісок, вуличної середи і так далі. І це велика програма на багато років. В Україні змінили правила щодо виплат пенсій за особливі заслуги. Тепер деякі категорії громадян зможуть отримати більше доплати. Але є нюанси, про які кореспондентам «Граду» розповів експерт з пенсійних питань Сергій Коробкін. В Україні знову зміни у виплатах пенсій за особливі заслуги. Тобто громадянам, які зробили значний внесок у захист країни або досягли успіхів у різних сферах. Тепер деякі категорії зможуть отримувати більші доплати, тоді як інші втратять таку можливість. Хто отримує надбавку, а хто ні, пояснив київський експерт з пенсійних питань Сергій Коробкін. Є закон про пенсії за особливі заслуги. Він передбачає надбавки, фактично це не пенсія додаткова, а це невеличка надбавка до основного розміру пенсії. Їх розмір сягає від 20 до 40% прожиткового мінімуму, який сьогодні становить 2361 гривня. Тепер про те, хто саме має право на такі надбавки до основного розміру своєї пенсії. Це герої України, це ветерани війни, нагороджені орденом за мужність. Після вже, ну, під час незалежності України. Це видатні спортсмени, космонавти, особи, які мають звання заслужений, і матері, які народили 5 або більше дітей. Минулого року додалася ще одна категорія – це борці за незалежність України в 20 столітті. Окремо для категорії «Борці за незалежність України» у 20 столітті розмір надбавки залежить не від прожиткового мінімуму. Він є фіксований. Його розмір – 4200 гривень. Таких громадян по всій країні лише близько 200. При цьому для деяких пенсіонерів є не дуже гарні новини.
Разом з тим, коли додали цю категорію, дуже багато категорій громадян позбавили права на пенсію за особливі заслуги. Ну, одна, можна сказати, позитивна така, позитивне рішення – це позбавили права депутатів. Це були народні депутати і депутати місцевих рад, якщо вони там були 4 скликання. Вони отримували раніше право на таку надбавку, зараз ні. І разом з тим позбавили права на пенсії за особливі заслуги за будь-які нагороди, отримані у радянські часи. Раніше за будь-який орден, медаль чи почесну нагороду, отриману у радянські часи, людина мала надбавку до пенсії у розмірі 23% від прожиткового мінімуму. Ті, хто вже мав такі доплати, продовжать і надалі їх отримувати. Але нові доповнення у законі скасовують такі нарахування новим пенсіонерам. Існує також інший вид доплат за особливі заслуги перед батьківщиною. Це передбачено законом про статус ветеранів війни. І така доплата призначається в розмірі 70% прожиткового мінімуму. Ну, зазвичай це ті самі герої України. І також з минулого року з'явився новий абсолютно закон, що передбачає доплати за особливі заслуги перед батьківщиною для героїв України, нагороджених певними орденами, наприклад, орден Богдана Хмельницького або княгині Ольги, або, ну, якщо звання героя надано людині за участь в бойових діях після 2014 року. Вище перелічені категорії громадян мають право отримувати виплати у розмірі від 1 до 3 мінімальних зарплат. У січні 2024-го мінімалка складала 7100 гривень. Тобто максимально виплати для цієї категорії громадян можуть складати понад 20 тисяч гривень. Причому навіть якщо людина ще не є пенсіонером. Нагадаємо, усі виплати оформлюються через Пенсійний фонд України за наявності документів, що підтверджують право на них. В Україні може здорожчати хліб через невелику кількість продовольчої пшениці та високі витрати на електроенергію, що ускладнює ситуацію для виробників цього популярного продукту. Своїми прогнозами на найближчі місяці поділився президент Всеукраїнської асоціації пекарів Олександр Тараненко. Підвищення цін на хліб, попри непогані врожаї пшениці в Україні, є неприємною новиною для споживачів. Проте його вплив на сімейний бюджет буде незначним, вважає президент Всеукраїнської асоціації пекарів Олександр Тараненко. Та пояснює основні причини можливого дорожчання. Складнощі полягають в тому, що не дивлячись на загальний в цілому непоганий врожай пшениці, частка продовольчої пшениці, загального врожаю пшениці, досить невелика, в межах 30%. В той час, коли ще кілька років назад, наприклад, в 2020 році, ця частка становила близько 60%. Тому, якщо говорити про абсолютні цифри, ми маємо врожай пшениці продовольчої в межах 6 мільйонів тонн. Але побоюватися того, що ми залишимося без хліба, не варто. За словами фахівця, цих обсягів пшениці достатньо для того, щоб закрити потреби внутрішнього ринку. Ще одна причина можливого дорожчання продукту пов'язана з питаннями експорту. Пшениця – це експортно-орієнтована культура. І враховуючи відсутність обмеження експорту, пшениця активно експортується. Знову ж таки, якщо говорити про цифри, то от, станом на сьогодні – вже експортовано більше 2 мільйонів тонн продовольчої пшениці врожаю 2024 року. Тобто більше 40% врожаю цього року продовольчої пшениці, повторюсь. Відповідно, це спричиняє підвищений попит на це зерно і, як наслідок, підвищує ціну. На вартість хлібу впливатимуть і додаткові витрати виробників на електроенергію, які виникатимуть під час аварійних відключень. В цьому випадку вартість кіловат-години автоматично збільшується у 2,5-3 рази. Проте різкого зростання ціни на хліб для споживачів Олександр Тараненко не прогнозує. Здорожчання буде найближчими місяцями, але різким воно не буде. Це, ну, на мій погляд, до кінця року можна говорити про здорожчання від 5 до 10%. Це підвищення там 1-2 гривні на буханці хліба. Відповідно, враховуючи, скільки хліба з'їдає середньостатистичний громадянин, це буквально там за місяць становитиме близько 20 гривень.
Цього тижня Верховна Рада на своєму засіданні прийняла за основу законопроект стосовно підвищення податків. За проголосував 241 народний депутат. Цим законом, зокрема, передбачається підвищити ставку військового збору з доходів фізичних осіб з 1,5 до 5%. Встановити військовий збір у розмірі 1% від доходу для платників єдиного податку третьої групи. Встановити військовий збір для фізичних осіб-підприємців, платників єдиного податку першої, другої та четвертої груп на рівні 10% розміру мінімальної заробітної плати на місяць. Встановити ставку податку на прибуток для банків за 2024 рік у розмірі 50%. Запровадити новий механізм авансового внеску податку на прибуток для АЗС. Законопроект було ухвалено в День Святої Софії, Матері Віри, Надії та Любові. З урахуванням того, що підвищення податків торкнеться кожного працюючого українця, всі нам залишається лише вірити, що ці податки будуть зібрані з економіки, сподіватися на те, що вони будуть прозоро та ефективно витрачені, та любити депутатів за такі ось мудрі рішення, написав свої статті в «Дзеркалі тижня» фінансовий аналітик і наш постійний експерт Олексій Кущ. І це, на жаль, не єдині зміни від влади, які на нас чекають. З 1 листопада, скоріш за все, зростуть мінімальні ціни на електроенергію. НКРЕКП готує підвищення. Регулятор пропонує встановити такі граничні ціни на ринку. З 0 годин до 7 ранку – 5600 гривень за мегаватт-годину. З 7 до 17.00 та з 23 до 24.00 – 6900 гривень за мегаватт-годину. З 17 до 23 години – 9 тисяч гривень за мегаватт-годину. Мінімальна гранична ціна – 10 гривень за мегаватт-годину. Ну, ось такі економічні перспективи на нас чекають. Схоже, осінь та зима дійсно будуть важкими. Готуємось, але не втрачаємо надії на краще. Ну, а зараз давайте поговоримо про здоров'я, бо з усіма цими новинами потрібно, щоб воно було дуже міцним. Війна, стреси з одного боку, з іншого, нікуди не ділися вірусні захворювання. Осінь, сезон грипу та ОРВІ. А на Одещині цього тижня ще зафіксували кір у матері та дитини. Хвора дитина не вакцинована. Вакцинальний статус матері невідомий, повідомили у Центрі громадського здоров'я України. І мати, і дитина, у яких виявлено кір, госпіталізовані та отримують належну медичну допомогу. Контактні особи перебувають під медичним наглядом. Робота зі встановлення кола контактних осіб триває. Фахівці нагадують, що кір – надзвичайно заразна вірусна хвороба, яка передається повітряно-крапельним шляхом під час розмови, кашлю, чхання. Якщо в одному приміщенні перебуває інфікована людина, 9 із 10 нещеплених осіб поряд можуть інфікуватися. Вірус кору може залишатися активним у повітрі і на поверхнях до 2 годин навіть після того, як інфікована людина залишить приміщення. Водночас достатньо добре провітрити приміщення, яке відвідав хворий на кір, щоб у ньому можна було перебувати без ризику заразитися. В Україні цьогоріч захворюваність на кір зросла майже вп'ятеро. За 8 місяців зареєстровано 212 випадків захворювання на кір. За той самий період торік – 43 випадки. Лише за серпень нинішнього року зареєстровано 60 випадків кору. Найкращим захистом від цієї хвороби є щеплення, підкреслюють лікарі. Дитина має отримати 2 дози КПК-вакцини в перший рік і 6 років згідно з національним календарем профілактичних щеплень. Щеплення від кору також може бути зроблено дорослим, які контактували з інфікованим, але у дитинстві не були вакциновані або ж раніше ніколи не хворіли на кір. Хворіти сьогодні дорого, а лікуватися ще дорожче, так вважають чимало одеситів. Але насправді в нас існує маса можливостей отримати безкоштовні медичні послуги. Від діагностування до операції тільки треба знати алгоритм дій. Ось про це ми сьогодні поговоримо з директором Центру сімейної медицини доктором наук Оленою Колоденко та заступницею медичного директора з консультаційної роботи 10-ї клінічної лікарні Людмилою Шевченко. Скажіть, будь ласка, правду і тільки правду, чи існує зараз в Україні, зокрема в Одесі, безкоштовна медицина?
Олена, давайте як з першої ланки з сімейних лікарів почнемо з вас. Звичайно, так. Принаймні, наша держава нам це гарантує. А вже завдання пацієнтів цим користуватися. Для того, щоб медичні послуги для пацієнта були безкоштовними, по-перше, треба прийти, знайти свого сімейного лікаря, заключити з ним декларацію. І далі, якщо в цьому є потреба, то сімейний лікар може виписати направлення і скерувати його або на додаткові дослідження, або на додаткові консультації. Ну, про це ми зараз будемо більш детально так говорити. Скажіть, ну, декларації в нашій країні заключають вже, ну, якщо не помиляюсь, років 8, не менше, можливо, навіть більше. Ну, трошки менше. Менше, але, да? Так, так. І що є люди, які ще не заключили декларацію? Так, звичайно. Ага, тобто, а для них медицина буде? А для них, якщо у них немає декларації, то вони не можуть отримати послуги, певний перелік послуг безкоштовно. Так, Людмила тоді долучається до розмови, бо у вас друга ланка, вже діагностичний центр. Чи є от в вашому діагностичному центрі безкоштовні послуги? Так, вони є в нас, але ж вони є для тих, у кого є декларація сімейним лікарем. Тобто, якщо виконати першу умову, заключити декларацію, то, ну, скажімо так, розчиняються двері і ти набуваєш якісь можливості. Ось давайте тоді про ці можливості. Тобто, якщо я, як хворий, приходжу до свого сімейного лікаря і він ставить мені якийсь діагноз, так? Так. Так. Далі відбувається що? Дається направлення. Ну, звичайно, сімейний лікар спілкується з пацієнтом, він питає, які в нього скарги, що у його болить, і вирішує, по-перше, що йому потрібно для того, щоб цей діагноз встановити. Якщо треба зробити, там, наприклад, загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, цукор, холестерин, це все можна зробити безпосередньо у свого сімейного лікаря. Так. Якщо потрібні якісь додаткові методи дослідження, наприклад, там біохімічні аналізи, або там ультразвукове дослідження, або ще якісь більш складніші інструментальні дослідження, або потрібна консультація інших фахівців, наприклад, кардіолога, гастроентеролога, нефролога, невропатолога. Направлення, ми даємо, і ми йдемо до Людмили. І пацієнт може йти в будь-який клініко-діагностичний центр, який підписав договір з Національною службою здоров'я України. В будь-який, який підписав місту договір. Ага. Так, і за цим направленням пацієнт має отримати цю послугу безкоштовно. Так, Людмила, приходить до вас пацієнт ось таким направленням. І я розумію, що він повинен стати в чергу, чи як? От як відбувається далі ось ці процес безкоштовного отримання консультації у фахівців? Так, пацієнту можна, можливо, навіть не приходити. В нашій лікарні є така унікальна можливість цілодобово записатися на прийом до лікаря або на обстеження. За телефоном? Так, за телефоном, кол-центр. Угу. Цілодобово можна зателефонувати. Якщо є направлення від сімейного лікаря, так, на ресепшені його записують, вказують, який день, який час, і пацієнт собі приходить, коли вже він записаний. Тобто немає черги. Це дуже зручно. А якщо в мене нема декларації і я приходжу на консультацію, тобто я не можу взагалі потрапити? Ну, так чи за гроші складно можу? Ні. Не може, не ні може. Тобто ви приймаєте лише за електронним направленням. Так. Вузькі спеціалісти приймають за електронним направленням. А якщо мова йде про саме ці дослідження, про які говорила Єлена, УЗІ, там все інше, це також треба записатися. Так. Дивіться, але знаєте, тут виникає багато питань, тому що в нас, ну, зараз за часи війни люди мігрують, тобто в нас є багато внутрішніх переселенців, і їм потрібна якась медична допомога. Ось як їм бути?
Ну, може, чи я можуть вони скажу, так, якщо давайте, цей пацієнт звертається за медичною допомогою в будь-який центр первинної медико-санітарної допомоги, і якщо ситуація потребує надання невідкладної медичної допомоги, ця медична допомога, незважаючи, чи є декларація, чи немає декларація, має бути надана цьому пацієнту безкоштовно. Це невідкладна допомога. Це невідкладна медична допомога. Якщо людина є внутрішньо переміщеною особою, звичайно, ми всі розуміємо, що зараз це, ну, постійно відбувається, то така людина також може прийти до сімейного лікаря, і якщо, ну, в нього є декларація з іншим сімейним лікарем, так, наприклад, ось, в тому місці, де він раніше проживав. Ну, з Харкова, наприклад. Наприклад, так. Да. То сімейний лікар нашого міста все одно огляне цього пацієнта, все одно випише направлення, наприклад, на інші дослідження або на консультацію вузького фахівця, і пацієнт може піти вже до діагностичного центру для того, щоб зробити ці дослідження. Тобто я залишаюсь з іншим сімейним лікарем, декларація в нього, якщо це внутрішньо переміщена особа. Тобто так, в неї є статус, офіційний так, статус. Так. А ось щодо ВПО в вашому центрі, тобто нема немає ніякої різниці, одесити чи ВПО? Немає. Взагалі? Тобто, взагалі немає. Тобто? Немає ніякої різниці. Скажіть, будь ласка, тут виникає ще питання, коли до вас, наприклад, звертається людина, і ви розумієте, що її ось вже вузькі спеціалісти, фахівці, які її досліджують, вони розуміють, що треба госпіталізувати. Ось як далі відбувається алгоритм дій? В нас в лікарні це просто, тому що мультидисциплінарна команда може бути зібрана дуже швидко. І якщо пацієнт потребує стаціонарного лікування або більш детальної обстеження, це можливо зробити буквально дуже швидко. Тобто буквально з прийома пацієнта можуть госпіталізувати, якщо це потрібно. Тому що все направлення для пацієнта. Дуже багато запитань, що стосується безкоштовних ліків, які виписує і сімейні лікарі, і вузькі фахівці. Ось як діє, які програми зараз взагалі існують в державі, зокрема в Одесі, за якими можуть отримати ці ліки, ці послуги? Доступні ліки. Доступні. Ну, в Одесі існують всі державні програми, вони всі працюють. Якщо це стосується безкоштовного отримання медичних препаратів, то це є програма «Доступні ліки». І якщо пацієнт має хронічні захворювання, такі як цукровий діабет, артеріальна гіпертензія, бронхіальна астма, пацієнт звертається до свого сімейного лікаря, сімейний лікар виписує рецепти, і за цими рецептами безкоштовно або з невеличкою доплатою можна придбати препарати в аптеці, яка підписала договір з Національною службою здоров'я України. Хто, власне, скажімо так, контролює стан пацієнта? Знаєте, бо є люди, наприклад, які дуже люблять лікуватися. Є ті, хто не любить і не ходить по лікарям, а є ті, хто навпаки. Ось провірте, в мене там щось болить, щось там скрипить, щось інше. І знаєте, вони, сімейний лікар пише, ось, ну, загальне обстеження. Він приходить до вас і починає ходити по лікарям, так? І ось один лікар, один там фахівець, невропатолог, психіатр, я не знаю, ендокринолог, всі його обстежили, і кожен видав, власне, таке, якийсь підсумок, скажімо так. І далі, от хто відповідає в цій системі за результат? Ну, дивіться, взагалі в такій ідеальній системі за здоров'я пацієнта має відповідати сімейний лікар. І дуже добре, коли пацієнт знайшов свого сімейного лікаря, у них є контакт, і вони удвох, я хочу підкреслити, що саме удвох, тобто і лікар, і пацієнт мають відчувати і свою відповідальність за здоров'я, ну, лікар за здоров'я пацієнта, а пацієнт за своє власне здоров'я, і робити все необхідне для того, щоб профілактувати або підтримувати там у стадії компенсації свої хронічні захворювання, спостерігати там
і при виникненні якихось таких гострих ситуацій, то пацієнт знає, що треба звернутися до свого сімейного лікаря. Ось, ви сказали дуже важливу фразу про профілактувати. Тобто ми не лікуємо, коли вже болить, а ми намагаємося якось заздалегідь попередити якусь хворобу. А от саме до діагностичного центру, якщо я знаю, що в мене, ну, наприклад, я не знаю, серце там от щемить, ну, мені здається, чому я не можу прийти от напряму до діагностичного центру, до кардіолога? Хочу. По-перше, дуже часто, коли пацієнту здається, що в нього щемить серце, це може бути взагалі не серце. Взагалі не будь-які. І саме для цього дуже важливо, щоб пацієнт звернувся до свого сімейного лікаря, тому що сімейний лікар... на сьогодні вони достатньо кваліфіковані фахівці, і він може відрізнити або це серце, або це не серце, або, наприклад, це щось інше щось в голові, або щось в спині, може вирішити, куди цього пацієнта треба направити. Тому що коли пацієнт сам собі вирішив, що це серце, він йде до кардіолога, кардіолог його обстежує, бачить, що нічого для лікування немає, відправляє, пацієнт сам йде до невролога, потім пацієнт сам йде до хірурга, а потім він ще йде. І процес діагностики затягується досить нетривалий час. Окрім того, витрати, які може вкладати держава в діагностику цього пацієнта, вони будуть також досить великими. Тому дуже важливо, щоб пацієнт в першу чергу звернувся до свого сімейного лікаря, а сімейний лікар вже визначає, до якого фахівця, на яке дослідження, на які лабораторні аналізи треба відправити пацієнта, і коригує вже і діагностичний процес, і потім вже лікувальний. Тому що іноді часто пацієнт прийшов від одного фахівця, від іншого, від другого, від третього, і не знає, іноді він не знає, що ж йому робити, тому що кожен фахівець призначив, принаймні там по 5 препаратів, які іноді несумісні між собою. І тому вже задача сімейного лікаря проаналізувати це все і призначити те, що буде дійсно корисним для пацієнта. Тоді давайте згадаємо все ж таки, що на дворі осінь, і ми вже входимо в опалювальний сезон, а це і сезони грипу, і вірусних захворювань. Ваші поради нашим глядачам. Що робити, щоб навіть ось в таких складних умовах зберегти здоров'я і не потрапляти все ж таки до вас, не навантажувати медичну систему собою? Давайте так. З вас знов таке. По-перше, щоб не навантажувати медичну систему, все ж таки краще заздалегідь прийти до свого сімейного лікаря, отримати поради, як вступати в цей осінньо-зимовий сезон, і що робити. По-перше, це вакцинація, тому що найкращою профілактикою і грипу, і ковіду є вакцинація, і це ніхто не відміняв. По-друге, це правильний спосіб життя, який включає в себе і правильне харчування, і дозоване фізичне навантаження, і провітрювання кімнатою, перебування на свіжому повітрі, особливо це важливо для дітей. І давайте щось залишимо для Людмили. Так, здоровий спосіб життя, вакцинація, що ще? Про що треба подбати, ось в наш вік стресу? Намагатися зменшити стресу. Тобто гуляйте, малюйте, танцюйте, наслаждайтеся життям, як це можливо. Ось на такої позитивній ноті ми сьогодні закінчуємо нашу програму. Я дуже дякую, що знайшли час і завітали до нас в студію. І будемо здорові! Ось таким був минулий тиждень, а я прощаюся з вами. Життя триває, незважаючи ні на що. Побачимось на інших платформах. З вами була Олена Астрахович. Бережіть себе!